Ми звикли, що люди можуть бути залежні від алкоголю, наркотиків чи азартних ігор, оскільки така залежність є очевидною для оточуючих. Але поруч з ними співіснує набагато підступніша і не менш руйнівна залежність, яка знає, як надягти маску любові й турботи. З вами програма «Інсайт». І про те, що таке співзалежність, які її симптоми і методи боротьби з нею, ми поговоримо з отцем Миколою Петром Лучком, монахом з ордену домініканців. Отче Микола, дуже дякую, що ви сьогодні з нами і що ви знову готові ділитися своїм життям і досвідом свого служіння. Дякую, Орис, за запрошення. Отче, ви коли проводите реколекції, такі духовні навчання, то ви дуже часто заторкуєте тему залежності і співзалежності. Я думаю, що слово «залежність» для людей ще більш-менш зрозуміле, але коли йдеться мова про співзалежність, то для великої кількості, для широкого загалу людей це є таке досить дивне слово, незрозуміле. Чи могли ви пояснити, що воно означає? І як воно пов'язане з залежністю? Так. Взагалі цей термін появився тоді, коли почали досліджувати вплив залежної людини на родину. Коли ми говоримо про залежність, це алкоголь? Давайте візьмемо, наприклад, алкоголіка, так? Тому що це поняття появилось в зв'язку з алкоголіком. Угу. І алкоголізм – це вже як хвороба, вона дуже сильно впливає на оточуючих. Тобто це важка хвороба, це важка форма хвороби. І на початку світ там, психіатрії, медицини і священники, тобто кожен по-своєму і духовної сторони пробували зосереджуватися тільки на тому, що потрібна допомога залежній особі. Але коли почали досліджувати, як залежність особи впливає на рідних, то побачили, що якщо відняти саму залежність від алкоголю, то зруйнування особистісне, психічне, внутрішнє, духовне є подібне, як у залежної особи. І тому появився співзалежність, навіть є в термінології серед хворіб. Наприклад, медичних. Психіатрія, якби, має медичне, там, під якимось там номером, що є хвороба співзалежність. І тому по-англійськи це codependent, тобто той, хто біля залежного. Тому співзалежний – це той, хто живе і виріс біля залежного. І навіть говорять, що достатньо, що людина півроку буде жити з залежною особою, вона вже буде мати такі наслідки зміни в психіці, можна так сказати, які потрібно буде лікувати. І, наприклад, співзалежність – це хвороба, яка потребує лікування. Тобто, якщо в сім'ї, так грубо кажучи, є алкозалежна чи наркозалежна людина, то її сім'я, якщо вона не поводиться належним чином, вона стає співзалежною. А які симптоми співзалежності, от такі основні? Залежна людина, зрозуміло, вона залежна від алкоголю, а от співзалежна. Дивіться, є чотири составляючі залежної особи. Так? І ці чотири же составляючі можна побачити у співзалежної особи. Угу. Залежної особи, составляючі вони біопсихосоціодуховні. Хвороба доторкає чотирьох частин життя людини. Тілесна. У залежної – це узалежнення від алкоголю. Алкоголь вона випиває, алкоголь її руйнує, вона впадає, якби воно там руйнує печінку, є в неї якісь перерви, вона мусить пити стільки і так з такою частотою і так далі. Тобто маємо составляючу біо. Психічну составляючу, яка зв'язана з тим в дужій мірі, що людина сама себе обманює. Людина себе вбиває. І заперечується, так? І заперечує, але вона випрацьовує таку систему мислення сама з собою. Людина сама з собою договорюється. Допустимо, є частина хвора, залежна, і є інша частина здорова, і ця хвора частина об'ясняє, чого вона мусить вживати, і переводжує це на те, що це нормально. Так? І психічна составляюча, вона в дужій мірі зв'язана з тим, що людина живе в самообмані і обманює інших, і вона в це свято вірить. Тут є такі дуже, якби вже вийду трошки в сторону щодо співзалежності. Співзалежним може бути не тільки родина, але і суспільство.
У нас дуже співзалежне суспільство, у нас дуже висока толерантність до алкоголізму. І так само заперечення, якби, що це проблема, що це хвороба, її потрібно лікувати, може бути теж у суспільства. Суспільство акцептує цю хворобу. Наприклад, яке весілля без алкоголю? Яке день народження, яке святкування, яке Пасха, яке Різдво? Спробуй щось подати, щоб там було, щоб там не було алкоголю, щоб сказати, що це яд. Ні, та де, це все якось, не знаю, так має бути. Ні? Бо... І тепер ця друга составляюча – це психічна, третя составляюча – це соціальна. Біопсихосоціо. Алкоголік, він стає щораз більше асоціальною людиною. Він зустрічається тільки з собі, подібними, і його соціум звужується. І духовна частина – це людина робить ідола собі з хімії. Алкоголь стає Богом. Вона алкоголю поклоняється. Вона поклоняється ігровим автоматам, вона поклоняється наркотикам. В якому сенсі вона поклоняється? Коли людина щось ставить на перше місце в своєму житті, це стає в неї ідолом. І, наприклад, в алкоголіка ідолом стає залежність його. Так? Тому що він готовий, можна так сказати, пожертвувати собою, пожертвувати своєю роботою, жінкою, дітьми. Да? Наркоманію знаємо, що вони крадуть, виносять все з домів, або там стають такими якби руйнуючими в цьому суспільстві. Але це тому що вони попадають в таку ловушку, що їхнім Богом стає речовина. І тому тут є чотири составляючі. От для співзалежної... Так само у співзалежної є чотири составляючі. Для неї, допустимо, таким ідолом може стати хвора людина. Вона зосереджується, це так називається теж тунельне бачення. Життя співзалежної людини зосереджується на алкоголіку. Все, людина не бачить більше нікого. Або на наркомані. Правда. Але зовні це виглядає добре, бо вона начебто турбується про нього, правильно? Багато хто навіть це виправдовує таким християнською позицією. Та я ж маю про нього турбувати, це ж мій там син, чоловік і так далі. І вона зосереджена, але внутрішньо ж виправдовує себе, що так ніби Бог каже, начебто так. Це любов? Ми давай ще зараз до цього дійдемо, чи це любов, правда? Але другий момент цієї співзалежності, що людина властиво починає сама себе обманювати, оце, що ти говориш, оця вся психічна структура, чого вона мусить посвятити своє життя рятуванню, допустимо, алкоголіка, правда? І ці всі, цей контроль, ці всі переживання, ця вся якась така психічна хвороба, яка з цим зв'язана, тому що алкоголізм, він тверезву людину співзалежно психічно виматує. Це людина, з якої вийшли соки. Життя. Це якби дерево, яке помирає. Правда? Якої сенс життя втратився, і ця людина думає, що єдиним сенсом би було її життя би змінилося, якби цей алколік одужав. Тут є тобто дуже цікава річ. Не бачить свого життя поза іншою людиною. Так, так. От тут якби вона теж, можна сказати, з залежністю починає трактувати залежність як ідол. Залежність стається ідолом не тільки для алкоголіка, але і ця жінка, можна так сказати, поклоняється цій залежності. І це дивись, якби колись було, скажімо, в таких язичницьких практиках, що жертвували життя. Так? І тут якби діти, які народжуються в залежній родині, де є алкоголізм, їх теж жертвується цій залежності. Скажімо так, якби ти вже трошки про вихід, то тут в сучасному світі, коли є реабілітаційні центри, коли є реабілітаційні програми, як програма «12 кроків», коли є групи анонімних алкоголіків, таку жінку співзалежну говорять, постав умови алкоголікові. Хай йде в реп-центр. Якщо піде в реп-центрі лікуватися, так, якби, скажімо, є там консультанти, які допомагають в цьому, то він хоче жити, це його вибір. Натомість, якщо він не хоче, якщо він хоче вживати, то потрібно розізнати, чи його залежність не вбиває жінку і дітей так само. Тому що тут якби йде завжди про добро дітей, якщо там є діти, чи жінка тоді в такому випадку не має відділитись, відійти від цього хворого
і створити, можна навіть сказати, йому умови до того, щоб він охаменувся. Як практично? Яким чином практично? Бо для залежного, співзалежна особа, яка постійно рятує наслідки її залежності, вигідна. Вигідна. Ну, скажімо вона так, не несе постійно. Ну, скажімо так, прийшов, облювався, вона взяла все, помила. До начальника подзвонила, вигородила його. Всім говорить, що він не п'яниться, він просто себе погано почуває. СІЗО витягнула. Говорить неправду, СІЗО витягнула, гроші позичила і так далі. Тобто це все не треба робити? Ну, це не можна так, треба і не треба. Потрібно дивитися, чи це здорове, чи це хворе. Правда? Тому що тут для того, щоб сказати, що робити, а що не робити, потрібно досліджувати, що є здорове, а що хворе. Бо є поведінка, яка збільшує хворобу. Допустимо, певна поведінка жінки, от, наприклад, алкоголіку і наркоману вигідно, що хтось є співзалежний і постійно його витягує. Угу. Не один раз свідчили алкоголіки чи наркомани, що коли батьки їх виставили за двері, в певному моменті сказали, наприклад, наркоману, так, що ми вже тобі і так, і так, і так, і так пробували допомогти, але ти обіцяєш, не змінюєшся. Все, тобто це твій вибір, будь ласка. Що це ставало моментом, що хлопець йшов в реп-центр. Якби в нас не було реп-центрів, правда, якби в нас не було вже знання, що таке алкоголізм, якби в нас не було знання про те, що таке співзалежність, якби в нас не було груп для співзалежних, груп для алкоголіків, то можна би було в якомусь сенсі оправдувати такими досить примітивними, ну бо я мушу. Але коли в нас є вже знання, що це є психічне захворювання, це є брехня, що так потрібно поводитись. Тепер дивись, от ми мали якби составляючу, що ідолопоклонство йде так само, якби залежності, є психічне руйнування, є соціальне захворювання співзалежної особи, тобто вона ізолюється соціально, і вона теж стає асоціальною людиною в якомусь сенсі, допустимо, жінка-алкоголіка, правда? Бо вона зосереджена тільки на цьому, мусить бути вдома, мусить його пильнувати, там дуже сильно теж розвиваються такі риси, як контроль, дуже багато страхів, дуже багато тривог, так? І на цьому рівні людина захворює психічно і фізично. І алкоголізм, наприклад, якщо у алкоголіка алкоголізм є первою такою руйнуючою його фізичну составляючою, то у співзалежності її поведінка є тією руйнуючою составляючою, яка є причиною її фізичних захворювань. Угу. І тоді, наприклад, деколи співзалежні, вони стають медикаментозно залежними, вона без снотворного не спить, без заспокійливого не живе. І тоді може навіть сказати, можна сказати, що жінка може бути або співзалежна особа може стати лікоманкою. Угу. Хвороба, вона в своїй суті, вона складна. І говорять, що співзалежність ще складніша, ніж залежність. Бо в залежності маєш чіткий знак, угу, з чим ти входиш в залежні стосунки. А співзалежності, вона нібито в позиції тієї, хто допомагає. От часто буває так, що говориш співзалежній особі, от приходить до мене, наприклад, на розмову. Були такі випадки, там мама перевела свого сина, там йому 40 років, алкоголік або там ігроман, на розмову. Ми розмовляємо, і я говорю мамі, слухайте, то йому на групи для ігроманів або для алкоголіків, а вам на групи для співзалежних. Будь ласка, тут є список груп, які є у Львові, відбуваються, або в Петербурзі, коли я був. І тоді така на мене мама, наприклад, відкриваючи, мені на групи? Які мені групи? Я, типа, в мене все в порядку, мені не потрібно жодне. Зробіть щось зі моїм сином. Але тут є ще така, знаєш, складна річ цієї співзалежності, що вона може бути, передається з покоління в покоління. Допустимо, дівчина, яка виросла в родині, де був тато-алкоголік, скоріше за все, вона собі знайде залежну особу. Угу. Не обов'язково це мусить бути алкоголік, це може бути ігроман, це може бути сексоголік, а навіть це може бути просто депресивна людина, депресивний чоловік. Чому? Бо вона хоче рятувати постійно. Так? Бо вона навчилась рятувати. Зрештою, говорять так, що це, ну, типа містика, знаєш, що є там 10-12 хлопців, дівчина, яка виросла в родині алкоголіка, вона входить в приміщення і вона знаходить конкретного кандидата, тому що вона відчуває внутрі, що це той, який їй створить качелі. Що значить качелі? Качелі – от таке життя. Ага.
Тому що в родині, де є алкоголік, там життя – це качелі. Тобто є трагедія, потім є певна депресія і спокійство, так? Він якби після запоя, допустимо, там, і все якби тихо, але потім знову починаються оці качелі. І коли немає качель, якби коли немає цієї напруги, людина вивчає поведінку життя не спокійного, а життя, щоб рятувати. Угу. І такі, наприклад, люди, вони або знайдуть собі чоловіка, який буде мати проблеми, або хлопця, тому що з іншим їм буде скучно, на жаль, правда. Або піде в таку професію, де її буде качати, от, наприклад, медики, або в інші якісь рятуючі професії, вони можуть бути зв'язані властиво з тим, щоб врятувати. Але тут є ще такий якби момент, можна сказати, духовний, який потребує зцілення. Така жінка, вона буде пробувати, наприклад, своєму чоловікові врятувати свою родину, угу, свого тата, або спробує доказати життю, що вона дасть ради, що якщо, наприклад, її мама, допустимо, не справилася, то все-таки вона дасть ради і справиться. І одною з ілюзій в цьому є те, що співзалежна особа, наприклад, особливо, коли це молода жінка, коли проявляється залежність, і видно чітко, що це залежна особа, що їй потрібно вже лікувати, то вона має таку ілюзію, що із-за любові до неї він кине пити. Натомість зазвичай таке не стається, тому що це складна хвороба, і вона потребує досить довший час, щоб лікувати з неї. Допустимо, якщо там хтось пив 10-5 років там, і більше, то йому потрібно в лікування, як і фізичне, але фізичне найпростіше. Перестати пити найпростіше. Детоксикація організму йде досить швидко. Натомість важче навчитися жити без алкоголю, тішитися без алкоголю, важче навчитися не обманювати себе. І властиво цьому всьому потрібно вчитися. А це зв'язано з досліджуванням самого себе, з історією своєї родини, чому я почав пити, чим є ця хвороба, як жити натверезво. А тут уже йде ця вся праця, яка, наприклад, передається от в групі анонімних алкоголіків. Є програма «12 кроків», вона створена самими алкоголіками, психіатрами, священниками, тобто це соціологами, це така збірна була на початку ХХ століття, які зібрали знання всієї тодішньої медицини, серед ними були медики, психіатри і духовні, єзуїт, англіканські якась група, харизматики того часу, якби вони зібрали певну дієву програму, яка в них запрацювала. Тобто 12 принципів, як пройти і вийти з цього стану, правда? Але тут одним з найважливіших речей є, що алкоголік, який справився з проблемою, він почав допомагати іншому алкоголіку, бо ніхто так не зрозуміє і не об'яснить, як інший алкоголік. А жінка алкоголіка, наприклад, першою такою жінкою, двома жінками було, це жінка доктора Боба і Біла Вілсона, це перші вони засновники Товариства анонімних алкоголіків і програми «12 кроків», то жінки допомагали жінкам. І на сьогоднішній день, наприклад, є ці групи взаємодопомоги, де співзалежні допомагають співзалежним, а залежні допомагають залежним. Недавно чув таку цифру від однієї відповідальної за реп-центр, що навіть в Америці є 220 проблем серед них залежності, які якби відновлюються люди, виліковуються, відновлюються, випростовують ці свої проблеми цими принципами 12 кроків. Угу, супер. Отже, знаєте, от я часто, коли спілкуюся, я би хотів повернутися, власне, до теми віри і цієї співзалежності. Тому що часто, коли спілкуюся з жінками залежних, там, чоловіків, а особливо дітей, то їм дуже складно пояснити про жорстку любов. Тобто вони не можуть перестати спасати. Є таке поняття, так. І вони вимагаюча або навіть жорстка, ставляча межі. І найтяжче їм пояснити, що це не є християнство. От як ви пояснюєте, що це не є любов? В такий спосіб підтримувати залежність алкозалежної чи наркозалежної людини. Бо люди, які приходять, це, наприклад, віруючі жінки, вони переконані, що це, що вони роблять, є милосердям, що це є добром. Що вони, наприклад, там перуть, там варять, витягають з в'язниці і так далі.
і вони вбачають в цьому несення Христа, вони вбачають в цьому своє милосердя, свою любов, що вони мусять так страждати, вони мусять так мучитись, бо так Бог казав, бо Він терпів, і ми терпимо. Тобто, як пояснити, що це є викривлене розуміння любові, віри і християнства? Як ви це робите? Так, бачиш, тут в першу чергу зустрічаєшся з запереченням. Правда, оця психічна составляюча, що людина не бачить. Вона собі мусить об'яснити. Правда, так як алкоголік мусить собі об'яснити, чого він мусить пити, так співзалежна людина мусить собі об'яснити, чого вона мусить спасати. Угу. І тут, якщо не дати такого глибокого пізнання, про що йдеться, про цю хворобу, то людина цього не зрозуміє. Тому я посилаю до фахівців. Якщо хтось не фахівець, допустимо, в мене буває так, я пропоную, гаразд, давайте прочитайте книгу про співзалежність. У мене є певна кількість літератури, правда, і пропоную людині прочитати літературу. Натомість, якщо людина не чує, допустимо, така співзалежна, то до неї не достукаєшся, так як і до алкоголіка. Тому, властиво, вони подібні ці хвороби, що як алкоголік, якщо він не почує, що він має вихід, йому потрібно взяти відповідальність, так і співзалежна особа, якщо не почує, тут нема що насилувати. Угу. Тут тоді, якби є такий момент, ну, потрібно надіятися, що якщо не через мене, от в залежності, взагалі, в допомозі людям потрібно мати дуже велику таку покору, що Бог може не через мене хоче допомогти цій людині. Подивись, от такий момент, правда, ще повернемось до твого запитання про цю зрілість і незрілість, бо тут є питання зрілості і незрілості. Але, допустимо, у Ісуса був такий момент, коли Юда вирішив його зрадити. Угу. Правда? І він за ним не біг. Тобто є певні межі відповідальності за життя. Коли людина доросла, це її право жити або зруйнувати своє життя. Моє право захиститися, допустимо, від людини, яка руйнує не тільки своє життя, і моє життя. І тут, властиво, зрозуміння цього права Божого, правда, що є межі свободи людини, і людина може вибрати смерть, допустимо. І тоді питання, чи я маю піти за цією людиною і зруйнувати теж своє життя? Чи все-таки моєю відповідальністю є за свій талант, за своє життя взяти відповідальність? Так, а це все в ключі, знаєш, такого розізнавання, де є ці межі. І тепер, якщо йдеться про молоду людину, там, скажімо, 20-30 років, яка має цю залежність, акцент має бути про передачу відповідальності цій молодій людині за її життя. Ну, це твоє життя. Твоє життя, твоя залежність, вона тебе вб'є. В мене я настаюю на тому, щоб ти пішов в реабілітаційний центр. Правда? І тут є якби той такий батьківський момент, що можна настояти. Натомість, якщо людина не йде до реабілітаційного центру, то тоді потрібно розізнавати, чи це є правильно продовжувати, підтримувати хворобу. Бо таке життя, допустимо, постійне рятування – це підтримування хвороби. Mm-hmm. Є дуже така, теж, знаєш, глибока річ, яку буває важко дослідити і зрозуміти, признатися до цього. Що співзалежна людина вже не вміє жити без рятування інших теж. Співзалежній людині може бути вигідна залежна людина. І тут якби лікування співзалежної людини, вона зв'язана з тим, щоб побачити, що людина не вміє вже жити. Допустимо, наприклад, як часто, не обов'язково залежна людина, як часто можна тут зустріти, я коли служив на Галичині, від молодих людей я часто чув, що батьки їм говорять, що вони мають робити те, що батьки їм говорять, угу. Тому що вони їх народили, вони їх вигодували, і такий постійний контроль. Або, наприклад, якщо дитина хоче стати на свою якусь життєву дорогу, то мама, найчастіше це мама, починає говорити, що ну, ти мене залишаєш, ти мене покидаєш, я тобі віддала все життя. Тобто таке враження, що тепер ця дитина має нянчитися своєю мамою. Не відпускається в доросле життя. І причому мотивують заповіддю Божою. І мотивується любов'ю. Так? І тут є, властиво, така дуже одна річ, в яку потрібно вкладати зусилля. Це
Це особистісна зрілість і вміння жити своїм життям, а не життям своїх дітей. Угу. Правда? І не життям своїх батьків. А в нас, на жаль, знаєте, є така річ, як дуже помішані межі. Взагалі, ми, як Україна, дуже співзалежне суспільство. Дуже співзалежне. Тому і корупція існує. Насправді. Тому і корупція. Ми якось так по-людськи дуже дитячі. У нас такої особистої зрілості, відповідальності. Ми там хочемо, щоб президент був нам, як там, не знаю, батьком, щоб нас, як дітей, все зробив за нас, правда, десь там скидуємо на кого щось. І ця дуже велика дитячість, невміння, якби, взяти відповідальність, скажімо так, за своє життя, за свою там територію. Це ж, якби, такий напрямок до самоврядування. Оце напрямок до зцілення від співзалежності, правда, від того, що хтось за нас щось вирішує в нашому житті. Але це тема така глибока, яка в нас, в бувшому радянському теж суспільстві, але в Україні дуже глибоко присутня. Я рекомендую завжди людям, щоб вони пошукали в інтернеті тему співзалежності, почитали. Є теж тести по співзалежності, і зазвичай люди, скажімо так, нормальні, які починають читати тести по співзалежності, то майже всі себе впізнають. Там навіть не мусить бути алкоголік, правда? В такому сильному сенсі, тому що в чому теж такий корінь співзалежності? Отже, людина має свої межі, правда? Коли є залежна особа, або є якесь хворе звено, воно втручається в межі особи. Допустимо, є дитина, яка народжується в родині алкоголіка, і вона себе почуває винною за хворобу тати. Так? Або дуже швидко мусить дорости і бере відповідальність на себе за стосунки тата і мами. І це дорослі на життя дитини скидують не свої проблеми. І в неї, в дитини, нема дитинства. Тобто нарушуються особистісні межі. Якби не було нарушення, то у дитини є право мати дитинство, не турбуватися про дорослих. А в певному моменті підлітковому, коли вона доростає, вона бере на себе відповідальність. Натомість, коли є, допустимо, залежна особа, там часто немає дитинства. Людина мусить якби швидко собі порадити з життям. І співзалежність в своїй якби такій корінній, теж хворобливій частині має те, що є нарушення особистісних меж людини, і людина не вміє потім відбудовувати стосунки, де твоє, а де моє. І це люди, які жиють постійно з почуттям вини. Вони постійно комусь щось довжні. І тому вони входять або тримаються здалека і ізолюються, і це теж не життя, або вони відразу входять і всіх спасають, і всіх рятують. У нас дуже якби вигідно мати співзалежних співпрацівників для начальства, тому що однозначно. Вони, знаєш, все зроблять. Однозначно. Добре, ми багато поговорили про симптоми, а який вихід? От якщо людина зрозуміла, я маю проблеми зі співзалежністю, у мене є ця вина, я постійно всіх спасаю, ніколи не маю часу на себе і так далі. І перші кроки, що вона перший має? Перший крок – розуміння. Тому що потрібно зняти заперечення. Визнати. Пізнайте правду, правда вас вільним зробить. Так, прошу. Якщо людина почне досліджувати, і воно її зачепить, піде прорив. Це було зі мною. Угу. В 2005 році мені запропонували, коли я служив у Петербурзі, взяти участь в річному навчанні «Праця з дітьми з родин алкоголіків». Це навчання відбувалося таким чином, що там були педагоги, психологи, які працюють з дітьми. Ну і я, як душпастир молоді, який був, мені запропонували, це Caritas Петербургу, організували такий курс. І ми цілий рік навчались. Тобто цілий тиждень від понеділка до суботи, а потім між цим було там якісь різні вправи і так далі. І коли почали розбирати тему співзалежності, я побачив, що я повуха співзалежна людина, я по-хворому будую стосунки. Правда, і я почав листати, читати цю літературу, зрештою відразу запропоную. Одна є така книга, її теж в мережі можна знайти, «Алкоголік в сім'ї» і «Як преодолеть зависимость». Англійською вона «Codependent no more», більше не співзалежна, більше не співзалежний, але тому, що тут на нашій території, бо вона вже давно була видана.
не було такого розуміння цієї теми, ну, то написали «алкоголік в сім'ї» або «Як преодолеться зависимость», правда? Автор Мелоді Бітті. І пізнання. Якби пізнання, а потім вже йдуть дії, тому що в сучасному світі взагалі дуже легко якби почати виходити, тому що там, наприклад, є момент, зверніться в групу. Є групи в інтернеті, групи для співзалежних, групи для залежних, є реп-центри, вона щораз більше спеціалізується. Є вже, наприклад, тут навіть на Україні там Другобичі, Назарет, група, якби реабілітаційний центр для алкозалежних. Обов'язково, тому що дивіться, це хвороба системна. Вона втягує родину, а то і не одну. І ця хвороба зв'язана з навченими стосунками. Щоб вийти з цього, я, читаючи книгу, сам з собою залишаю в стосунках своєю хворою головою. Щоб змінити свою поведінку, мені потрібна інша особа здорова, або інша особа, яка рухається до здоровості, і в стосунку з цією іншою особою я починаю вчитися по-новому реагувати. Тому це довготривала програма. Можна звернутися до спеціаліста, або можна звернутися до груп взаємодопомоги. В групі взаємодопомоги зазвичай немає спеціаліста, це люди, які разом йдуть, працюючи по програмі 12 кроків, вони стають вправді, вони виконують кроки, зазвичай там є хтось, хто вже зробив, його називають наставником, спонсором, і він когось іншого провадить, щоб він, роблячи ці 12 кроків, виходив до здоровості. Зрештою, я чув, що в школі християнського життя і евангелізації теж є ця програма 12 кроків для співзалежних, і знаю, що тут у Львові вона добре працює, і декотрі мені навіть приходили до мене, там робили свій п'ятий крок, правда, тому що там є п'ятий крок з цілого життя, навіть якби з цієї програми, і я бачу, що вона працює в школі, так що рекомендую. Добре, супер, дуже дякую. Знаєте, я ще часто, коли людина не може зрозуміти, що треба відпустити когось і перестати турбуватись, я навожу приклад про блудного сина. Батько відпустив сина і дозволив йому навіть загинути, якщо він хотів. Так, і це дозволило йому повернутися. Слухайте, немає любові без свободи. Це то, що ми можемо не зрозуміти, чого Бог не втручається в різні події світу. Він нас обдарував свободою. В моменті, коли нема вміння відпустити, дозволити людині зробити вибір, не буде правдивих стосунків. Залежні люди десь там навіть вони хочуть, щоб їм віддали відповідальність за їхнє життя. І якщо, наприклад, співзалежна особа не буде вміти віддати відповідно відповідальність за життя іншій людині залежній, то навіть десь там ця залежна особа десь там навіть ображається на цю співзалежну і буде мати її за зле. Отже, дуже дякуємо за таке глибоке ділення вашим досвідом. Сподіваюся, що багатьом людям це допоможе і особливо заохотить їх почати працювати над співзалежністю, бо, наскільки я зрозумів з нашої розмови сьогодні, якщо співзалежна особа почне працювати над собою, це буде дуже сильним поштовхом для залежної людини вийти з її залежності. Так, зрештою, так і рекомендується, що якщо хочеш допомогти залежній особі, спочатку вийди зі своєї співзалежності. Дуже дякую, отче. Будь ласка.